Він завжди був відкритий для друзів, для однокласників. Завжди приходив на допомогу всім, допомагав всім. Ніколи не був осторонь будь-яких там, скажімо так, якихось неприємностей, чи всім допомагав. У нього було дуже золоте серце. Коли на нашу країну напали російські загарбники, він не залишився осторонці. Він до останнього подиху свого життя захищав нас, щоб ми жили під мирним небом. І віддав саме найцінніше, що в ньому було, своє життя. Сьогодні дуже трагічний день, тому що сьогодні країна відзначає День військової розвідки. І, на жаль, сьогодні ми втратили його раніше, але сьогодні поховали кращого розвідника, який з нами був. Це Михайло. Він завжди був відданий своїй справі і не порушував дану присягу країні. Спочатку повномасштабної війни він був на Харківському напрямку, потім Донецький напрямок, дуже довготривалий і багатоперіодичний, і потім Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, на жаль, для нього був останній.